Добрий вечір, шановні пані та панове, дорогі друзі. Для вас прозвучала увертюра з опери «Кармен» Жоржа Бізе у виконанні симфонічного оркестру Київської опери. Диригент Ділявер Осман. Сьогодні, у День гідності та свободи, для вас звучатимуть світові оперні шедеври. І звуки їх будуть неймовірно близькі і рідні кожному з нас. Бо ж за підтримки проєкту «Рідна мова над світом співає» світова класика звучатиме українською. Ось, як казав Олесь Гончар, наша рідна українська мова – це основа нашої безмежної багатої культури. Це наш дух, наша душа, наша пісня. До вашої уваги, Жорж Бізе, куплети Торадора з опери «Кармен». Співає В'ячеслав Стрілков. Твоє любов, Тореодор, полка полкар.
Жорж Бізе, «Селідів'я» з опери «Кармен». Співає Анастасія Поліщук. Жаркому Пучини,
Арію Зетки з опери «Богема». Співає Дар'я Миколенко. Ви подрузі ваші, ночами я не сплю, пролежні ми.
Сальгар, арії Джудіти з оперети «Джудіта». Співає заслужена артистка України Тамара Ходакова.
Thank you.
Чезаре Піксіо, «Мамма», співає Сергій Шаповал. Oh!
Дорогі друзі, на завершення першого відділу Енріко Каніо, закоханий солдат, виконують Олександр Монастирський, Олександр Онофрійчук, Сергій Шабова, Євгеній Шептикіта та Семен Торбенко. Thank you.
чесно скажу вам, і все прекрасно в такого, як я. Бо я такий, бо я такий. Hey!
Сільвою і Едвіна з оперети Імре Кальмана «Сільва». Співають Тамара Ходакова та Роман Ліщок. Thank you.
Імре Кальман, арія Маріці з оперети «Маріца». Співає Алла Пригара. Я у парі
кохав, як ніколи ніхто. Одного лиш я бажав, щоб так завжди було. Промінь ніжного кохання на освітлюго життя. Не збулися сподівання. Суели, дочки Зебедея. Співає Вікторія Осадчук. Thank you.
Thank you.
пісенька герцога з опери «Ріголетто». Співають Олександр Монастирський, Сергій Шаповал та Євгеній Шептикіда.
де у світі не буваю, більшої краси немає, і я у серці зберігаю все, що дороге мені. Вірно, я тебе кохаю, ми зустрінемось, я знаю.
проміння землю зігріває. Світла все навколо сяє, яке чудове після бурі. Чи
все-таки погодився на цю ідею. Ну, дуже велика вдячність. Є в нас письменниця Лариса Миколаївна Ніцой. Я хочу її запросити на сцену. Тому що вона після першого концерту, це сьогодні вже другий концерт у цій залі. І після першого концерту сказала, прекрасно було, якби це прозвучало симфонічним оркестром. Ну, сьогодні воно прозвучало. Я думаю, краще, ніж письменник. Вчора ввечері кажу, слухай, Семен каже, що на сцену мене покличе чоловікові. Ну чого я туди піду? Ну моє є заслуги там мікрон. Моя заслуга в тому, що я ходила всіх дзьобалка така. А чоловік мені каже, ти не дзьобалка, ти зараз модне слово, мотиватор. Це насправді моєї заслуги тут дуже мало. Подзьобала там, а всю справу зробили ці талановиті люди, музиканти, артисти, співаки, їхні помічники з освітленням, звуком і так далі. Тому давайте їх ще раз поклонимо. Дуже вдячний своїм друзям. Ми розпочинали мистецький проект у Берлині, Прикарпаття, місті Моршин, 20 квітня. Так що 20 квітня вже буде 2 роки, як цей проект існує. Я думаю, що він має право на життя. І показує всьому світу, яка прекрасна наша мова. За допомогою цих шедеврів, за допомогою цієї світової класики. Хай почують, яка наша гарна мова. От. І я вдячний Євгену Бухлянку, заслужену діячу мистецтву України Євгену Бухлянку, який сьогодні зустрічав вас на червоній роялі. Валерій Вальцов, телеграм. Оркестр МНС. Ну, наше коло розширилося. Тепер вже є театр. Солісти театру і музиканти прекрасні. Вам поклінний. Дякуємо, пане Семене. А на цьому наш святковий гарний вечір добігає. Хто у нас іде на сцену, хоче сказати, о! Іван Левицький. Автор. Славний місцевий. Я не стрималася, ну як же без поезії? Шановні товариші, я сьогодні переповнюю почуття глибоких вдячності до всіх вас, хто тут прийшов, до виконавців, до Семена Торбенка, який без нього цього проєкту не відбувся. Я дуже щасливий, що мене, ну я скажу таке слово не гарне, але втягнули в цей проєкт, бо я дуже щасливий. Я би не уявляв собі свою старість без того, щоб я лише не прислужився людям. Але краще про українську пісню, напевно, ніхто не сказав, як царство йому небесне, Монітки Цілєво, важкі ями, який сказав, я постою у краї бездни, і вдруг пойму слов'я стаське, що все на світі тільки пісня на українському язикі. Це сказав російськомовний людина. І так потім... Дякую. І ще в 26-му році Маяковський, Володимир Маяковський написав «Розучити ту мову». Левицький написав. Ну, що нам той Маяковський? Я відбираю вас мікрофон. Дякую. Я не сказав, наче, саме головне. Що... Ні, я підтримую. Рада сказала, нагадана моїми колегами, 13,5 років я пропрацював акціонером товариства «Фармак». Я вам дуже вдячний за цю підтримку. Тому що якби не «Фармак», я думаю, зала була на півпуста. І про форму, про цю розкрутку я організував. Знаєте, якби я не вийшов, ви б цього не почули, шановні фармаковці, я приходив, що вас тут більше. Ви шановні артистки, велика сила у вашій такої енергії. Шановні всі колеги, так, що ви відчули? Рідна мова моя, солов'їна, основа прозвучала в цьому, і це основа всього цього. Чому я вийшов? Не як функціонер, щось таке. Як вийшов, як простий глядач, який ви,
аплодував щиро цьому виконанню. Чому? Сила енергії, сила духа, живість, життя. Без вона рани, без отих підходів відходу і фіксації, до речі, вони вживу, щиро зробили те, що ми сьогодні за це вдячні. Ми вдячні музикантам, які перевели. Ми вдячні сильному великому вокалу. Боже мой, як вони можуть так співати, я подумав. І подумав, що можу на Україні так співати. Дякую всім, дякую Торпенко всім. Це мене постановлено. Мене я спрошую з моїх друзів. Це не вираз мав, я прошу. Такого послідного. А ще не згадали про одного чоловіка, Микола Барановський, режисер цього концерту. І він то там, то там, то там, але все, дивіться, як організував. А де він? Прошу, ніколи на сцену, скромно не підійшов. Скільки здоров'я, скільки сильно. Ми йдемо сюди, на що треба слухати. Дорогі друзі, давайте ще раз вкотре привітаємо усіх учасників сьогоднішнього дійства. Ми старались завести до вас нашу красиву українську мову. Завершено. Щастя вам, здоров'я, миру і до нових зустрічей. Дякуємо вам.